12 година в Одесі. В Україні тривають вибори президента. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Вітаю. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо умисних легких телесних ушкоджень на одній з виборчих ділянок у Київському районі Одеси. До правоохоронців звернувся чоловік з заявою про те, що під час конфлікту з головою виборчої комісії останній нібито завдав йому тілесні ушкодження. Всього ж до поліції Одеської області надійшло 18 звернень про порушення під час виборів. В Київському районі забракували близько 20 бюлетенів. Через порушення його зафіксували на виборчій дільниці номер 511-110, яка розташована в дитячому садку номер 306. За словами спостерігача, голосування тут розпочали без контрольних листів в урнах, де вже було 22 бюлетеня. Так произошло, что на момент открытия избирательного участка еще не были вкинуты контрольные листы в урны, и избиратели начали голосовать без этого момента. Были вкинуты контрольные листы в 8:20. Уже на момент были голоса, уже бюллетени были в урнах. В 9:53 заменены были контрольные листы, повторно вкинутые, потому что отсутствовали печати на первых. Станом на 11 годину в Одеській області не відкрилася одна дільниця, а саме 511-003. Там ще вчора помітили, що бюлетені проштамповані печаткою з номером іншої ДВК. Вже сьогодні члени комісії звернулися до ЦВК. В Ізмаїлі є одна дільниця, на якій штамп печатка дільниці не відповідає тому зразку, який було надіслано щодо виготовлення. Саме це питання і буде вирішено на засіданні комісії. Аналогічна ситуація склалася і на дільниці 511-002, але там, як повідомляють наглядачі від громадянської мережі «Опора», бюлетені проштамповані печаткою з номером іншої дільниці, видають виборцям. Голосують сьогодні у 51-й виправній колонії. Явку у виборчій комісії очікують 100%. З майже 500 в'язнів право голосувати має 451 чоловік. Станом на 10-ту ранку більшість з них вже зробили свій вибір. За процесом голосування спостерігала Яна Туренко. Можна сюди, так? На годиннику ще немає 10, а на виборчій дільниці 51-й виправній колонії проголосувала вже більшість в'язнів. Хоч працює комісія увесь день, голосують тут переважно зранку. До обіду тут, я так думаю, тому що це організовано, це вже приводять. Значить, це буде десь до 2 годин. Політикою більшість в'язнів не надто цікавиться. Проте виборчі програми кандидатів вивчили ретельно. Ні, нічого не приносили, просто всіх кандидатів просто приклеїли к стінкам в столовій. Все, там можна було прочитати всю інформацію о кожному чоловіку з них. Більшість з них я просто не знаю, тому що я не сліджу за політикою. Чесно говоря, я іскав місце, де ні за кого, але там чомусь не було такого. Більшість відчують зміни у державі вже на волі. Хтось обирає кандидата, який змінить країну в цілому. У інших – більш земні міркування. Що мені з цього дадуть? Щоб все освободиться, та й все. Та й забити те, що сидів. Работати треба. Зміниться, я думаю, к лучшому. Голосувати, кожен вибір повинен вибиратися. Проголосовать, свой голос отдать. А как раз, когда освобожусь, уже что-то изменится. Віктор у в'язниці вже 6 років. Потрапив сюди за вбивство. Коли вийде на волю, каденція майбутнього президента вже закінчиться. Я терпеть не могу людей, которые свою власть устроили на крови. Те люди, которые пролили, не знаю, наверное, сотни тысяч тонн крови людской. И при этом утверждают, что они хотят это сделать в лучшую сторону и для лучшего для людей. Это обман. Жити в обмані не хочеться. Наразі у колонії знаходиться близько 500 засуджених. Голосуватимуть майже усі. 451 засуджений у нас голосують. 23 у нас відбувають покарання засуджених, які є громадянами інших країн, вони не голосують. Виборчий процес на дільниці організували без порушень. Яна Туренко, Олексій Селезньов, 7 канал. На декілька хвилин пізніше відчинилася дільниця на Гагаріна 3. Біля дверей вже у 8:00 зібрався натовп. Одесити готові були прийти набагато раніше, щоб потім встигнути по своїх справах. Детальніше в сюжеті Тетяни Фоміної.
31 березня, 8 година ранку. Ми підходимо до виборчої дільниці, яка розташована на Гагаріна 3. Я вже готова віддати свій голос. Але одразу потрапити всередину поки не можемо. Як і невеликий натовп людей, що прийшли раніше, бо поспішають. Виконати свій обов'язок громадянський необхідно зранку, тому що на протязі дня я працюю і багато людей працюють вихідні. І моє побажання на наступні вибори взагалі зранку 6-ї години можна і більш до пізньої години. Це такий день, що можна попрацювати. Я знаю, вже черга стояла приблизно 7 години ранку, але по закону ми, на жаль, раніше, ніж 8 ранку, прийняти їх не можемо. Що ж, я виконала свій громадянський обов'язок, тепер можна познімати процес. Пора что-то менять. Будем что-то менять. Если от нас это что-то зависит, то значит мы поэтому пришли. Для того, чтобы отдать свой голос за будущее Украины. Ну, многие считают, что это, да, типа, голос не решает. Каждый голос, считаю, решает все. На добу у нас голосуют 2487 человек. На добу у нас спешники, у нас 8 человек. Порушений не было, дільниця відкрилася на хвилину пізніше, а так все добре пройшло. Тетяна Фоміна, Микита Крячко, 7 канал. Додатково міський транспорт курсує до віддалених виборчих дільниць. Про це повідомили на сайті міської ради. З пів на 8 ранку до 8 години вечора поселенням на певних маршрутах зможуть скористатися виборці Суворовського і Київського районів. А саме дільниць на вулицях Рєпіна, Шишкіна, Дачі Ковалевського, Мічурина, Чорноморського козацтва, Суворівський і Марсельський. Загалом на міські маршрути, якими можна дістатися до 10 віддалених дільниць, додатково надано 7 автобусів. На цьому поки що все. Більше інформації про перебіг виборчого процесу дивіться о 14-й годині. Залишайтесь з нами.